Трьох українських військових, що зазнали тяжких поранень на передовій упродовж вихідних, доправили до обласної лікарні Дніпра. Життя двох бійців, запевняють медики, вже поза небезпекою. В одного осколкові поранення ніг. Другий поранений, 42-річний Юрій, потрапив під ворожий обстріл біля Зайцевого. Він допомагав з евакуацією травмованих побратимів, коли швидка від'їхала і пролунав ворожий постріл ворожого гранатомета. У старшини численні скалки по всьому тілу. Травматологи лікарні Мечникова зробили все, щоб професійний військовий зміг ходити. Він при тямі. У вкрай тяжкому стані залишається 20-річний боєць зі Львівщини. Роман зазнав поранення біля Новозванівки. Осколки розтрощили череп, пошкодили мозок, а також живіт та ноги. Нейрохірурги вже прооперували бійця. Нині він на апараті штучної вентиляції легенів. Нейрохірургам удалось достать все костные отломки, однако один осколок, который глубоко находится в мозге, достать не удалось, потому что боялись, чтобы не дал остановку прямо на операционном столе. За его жизнь придется побороться не один день. Від самого ранку сьогодні бойовики знову почали атаки на позиції українських військових майже на всіх ділянках фронту. Стріляли чужинці переважно зі стрілецької зброї та гранатометів, утім заборонений мінськими домовленостями калібр теж не мовчав. Уже о 6-й ранку зі 122-мм гармат найманці обстріляли Авдіївку та її околиці, а кілька годин тому вдарили ще більшим 152-м калібром по Красногорівці, яка лише напередодні потерпала від серйозних обстрілів ворога. Нагадаю, у неділю там бойовики влучили в школу, лікарню та приватні будинки. Поранень зазнали 8 цивільних та ще 7 військових по всьому фронту. На третьому вони використали артилерійські системи калібру 152 і 122 мм неподалік Красногорівки. Там близько півтора десятка артилерійських боєприпасів розірвалися неподалік наших позицій.